Черговий вибрик від угорського прем'єра. Віктор Орбан знову скандалився заявою щодо України. Нашу державу назвав, цитую, «фінансово неіснуючою». І додав, щойно Європа та США припинять надавати кошти Києву, війна закінчиться. На це відреагували в МЗС України. Речник відомства Олег Ніколенко заяву Орбана назвав цинічною і наголосив, що Угорщина теж отримує чималі кошти від ЄС для підтримки своєї економіки. Також речник МЗС зазначив, що підтримка України у війні, яку розв'язала РФ, є інвестицією Європи у власну безпеку. Що означає чергові провокативні заяви Орбана? Чи вплине злив секретних матеріалів Пентагону на військову підтримку України? Про це і не тільки про це ми говоритимемо далі із Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень. Він долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. Чергова антиукраїнська заява угорського прем'єра про фінансово неіснуючу Україну, про яку я щойно говорив, в нашому МЗС на неї відреагували, сказали, що Угорщина отримує теж чималі гроші від ЄС. На вашу думку, на кого взагалі була спрямована ця чергова провокація Орбана? Ну, це дійсно цікаво, бо це ж повторюється весь час. Це така послідовна доволі позиція керівництва угорського. Це проблема через те, що ми знали, що, до речі, їздили. Нещодавно вони спілкувалися із московськими товаришами, з китайськими товаришами. Тобто вибудовується якась окрема позиція Угорщини, яка поки що, ну, слава Богу, не призводить до того, щоб вони блокували якусь спільну позицію НАТО чи Європейського Союзу щодо російської навали проти України. Але є дійсно окрема риторична така пропагандистська позиція. Я не знаю, я думаю, Орбан дуже отримує великі дивіденди, мабуть, від того в очах свого електорату, такого ядерного, коли він заявляє щось, що йде наперекір заявам Брюсселю, чи Вашингтону, чи інших якихось впливових центрів прийняття рішень. Він давно вже веде, власне, таку війну в лапках проти керівництва Європейського Союзу. Особняком стоїть по багатьох питаннях, тому, мабуть, все ж таки вибудовує таку позицію і тисне на Україну, хоча не зовсім зрозуміло, що, власне, він хоче отримати від нас в результаті такого тиску. Те, що міністерство наше має реагувати весь час, те забирає час, бо люди там зайняті, але, ну, треба реагувати, бо залишати без відповіді теж не можна. Тому слід просто зайвий раз сказати, що дуже шкода, що таку позицію сучасне угорське керівництво займає і висловлює, бо, звісно, що війна не закінчиться, якщо припиниться підтримка Україні з боку західної коаліції держав. Просто війна буде продовжуватися і більше переваг буде у Росії, набагато складніше буде нам, але точно це війну не припинить. Ну, от зараз у США готують санкції проти оточення Орбана, принаймні про це пише Guardian. І законопроект може потрапити до Конгресу вже в травні. 12 квітня США також наклали санкції на створений Росією банк в Будапешті, який тоді діяв з дозволу і, власне, за участю угорського уряду. На вашу думку, чому саме зараз Штати отак активно взялися за Угорщину? Чи може це якось спонукати Будапешт почати нас підтримувати? Ну, я думаю, що в тому числі через таку позицію, про яку ми щойно з вами говорили. Американці, до речі, президент Байден, коли прийшов до влади, очікував, що, можливо, він відразу ж почне проводити більш жорстку позицію, політику щодо Вашингтону, щодо Будапешту. Але такого не було, не сталося, тобто за перші 2 роки. Але зараз, бачите, з певним співненням таке відбувається. Ну, крім того, я думаю, може це вписується певною мірою в засоби з боку Сполучених Штатів покарати ті країни, які порушують певною мірою санкції. Треба ще подивитися, як вони аргументують з американського боку ці можливі нові санкції проти оточення Орбана. Бо зараз американці приглядаються дуже щільно, впритул до тих, хто порушує санкції проти Російської Федерації, навіть якщо це стосується певних країн, які доволі дружні відносини мають зі Сполученими Штатами. Тому подивимося, я буду, я думаю, найближчі дні, які саме санкції будуть, яка мотивація і хто буде їм підлягати, і чи дійсно це якийсь буде важіль тиску на позицію Орбана.
Ну, от продовження теми санкцій. Зараз під нові санкції США також потрапили понад 120 компаній фізосіб в понад 20 країнах, зокрема й тих, яких, власне, допомагають Росії обходити ці обмеження. Як думаєте, наскільки взагалі виправдовує себе санкційна політика? Наскільки вона ефективна? І санкції, якщо брати ЄС, і санкції США, вони чимось істотно відрізняються, чи є жорсткіші, чи ефективніші, можливо? Ну, американські санкції зазвичай більш жорсткі, але більш впливові європейські санкції через те, що Європейський Союз і країни Європи більше співпрацюють в галузі економіки, фінансів, торгівлі з Росією. Тому якщо вони вводять санкції, то це болюче вдаряє по російським інтересам. Ну, щодо санкцій, тут таких три моменти, мабуть. Перше, все одне вони мають існувати, хоча б тому, що це моральна така реакція на російську агресію. Якщо не можуть надіслати нам війська, щоб з нами воювали проти росіян, то надають зброю, фінансову допомогу і ще карають Росію санкції, навіть якщо немає поки що свідомості про те, що вони працюють. По-друге, санкції мають працювати довго. Це велика економіка, Росія до них готувалася, у них є стабілізаційні резервні фонди, такі інше. Тому санкції мають попрацювати довше, тому щоб вони могли працювати. І втретє, вони мають бути більш системними. Про це зараз і йдеться, про те, що ви щойно спитали в вашому запитанні, що американці зараз кажуть, можливо, нових санкцій запропонувати ми зараз не можемо, але ми можемо придивитися до тих, хто їх порушує. Тобто зробити режим більш жорстким, щоб не було якихось лазеїк, не було якихось обхідних шляхів для тих, хто намагається порушити ці санкції, торгуючи з Росією, поставляючи певні товари, які не мали б постачатися до Росії. Перед нашою з вами розмовою в ефірі був сюжет про те, що Росію від Європи відгородить справжня металева стіна. Йдеться про Фінляндію. Вона почала будувати її вздовж кордону. Це понад 1300 кілометрів. На вашу думку, про що свідчить це будівництво? Адже ми розуміємо, що в умовах сучасної війни ця стіна навряд чи стане серйозною якоюсь перепоною. До того ж, Фінляндія вже стала членом НАТО. Що це означає? Абсолютно погоджуюсь з вами. З військової точки зору це мало чого дає. Я думаю, що тут два моменти. Перший такий сито символічний, декларативний, що від сучасної Росії треба відхилятися, відсторонятися, будувати той мур і ту стіну, і це скоріше символічне значення. А по-друге, я думаю, що це можна використати певною мірою для покращення контролю над кордоном, зокрема проти нелегальних мігрантів. Бо ми бачимо, як Росія перетворювала на зброю неодноразово нелегальних мігрантів з різних країн, зокрема через Білорусь, на Польщу, як вони тиснули свого часу. Тому я думаю, що скоріше про це йдеться, щоб також взяти під більш щільний контроль, скажімо, кордон, для того та стіна може знадобитися Фінляндії краще. Ще одна важлива тема, яку зараз всі обговорюють, і з вами теж хотілося про це поговорити, це злив секретних матеріалів Пентагону. Це, на вашу думку, якось може вплинути на подальшу співпрацю України зі Сполученими Штатами, загалом на українсько-американські відносини і в принципі, на відносини США і з іншими країнами також? Ну, ви знаєте, тут кілька моментів. Перше, що дійсно всі дуже встривожені тут в Америці тим, що відбувається, як так може бути, що така молода людина, яка б не мала мати доступ, але мала доступ, відкривала все це. І це продовжувалося місяцями, ми зараз дізнаємося, і жодного дзвоночку ніде не було, що людина викладає вже з осені минулого року надсекретні документи. Це проблема. Американці, мабуть, будуть щось робити з цією системою, бо тисячі або десятки тисяч людей мають доступ до надсекретних документів. Це проблема. Щодо впливу на наші відносини, то стратегічного впливу не буде. Америка буде підтримувати Україну і надалі. Але і існують певні побоювання щодо довіри між країнами. Якщо ми бачимо, що, можливо, перспективи наступу наших Збройних сил не зовсім однаково бачаться в Вашингтоні, в Києві, що ми бачаємо, що цей наступ може бути успішним, американці сумніваються в тому, що він надто стратегічно, системно таким успішним буде. Ну і, в принципі, той момент, що країни спілкуються з
Америкою, а тепер не знаю, чи колись це спілкування вийде на публіку, і всі подивляться всю переписку, передзвонить таке інше, всю цю інформацію, то це трохи напружує, і люди більше зараз будуть думати довше, коли спілкуватися з американцями, чи викладати їм все, що знаєш, як щиро спілкуватися, таке інше. Тобто це трохи підриває довіру. Ну, з окремими країнами, як ми чули, з Південною Кореєю, можливо, з Єгиптом, особливо з Південною Кореєю, де це спричинило навіть таке невеличке внутрішньополітичне напруження, інформація про те, що вони розглядали цю пропозицію перетання зброї до Польщі, щоб з тим Польща потім могла передати Україні. Це трохи зашкодить, мабуть, відносинам з Сеулом. Але стратегічного такого негативного впливу, але ані на відносини з Україною, ані відносини з іншими країнами, я не думаю, що ми побачимо. Президент Зеленський раніше заявив, що для нас дуже важлива двопалатна підтримка з боку США, і що вона відіграла, власне, вирішальну роль у нашій здатності протистояти Росії. Наскільки зараз є ця, можна говорити про цю двопалатну підтримку, і в чому це проявляється, які ознаки цього? Вона є, але вона є динамічною. Щодо Сенату, то тут особливо хвилюватися нам нема про що, бо там прихильників припинення підтримки України небагато зовсім. Щодо палати представників, нижчої палати, трохи інша ситуація, бо є дуже активна така гіперактивна фракція трампістів всередині республіканської партії, яка виступає, власне, за припинення, повне згортання допомоги Україні. Але наскільки їх саме є, це відкрите питання. Чи вони готові голосувати просто повністю проти підтримки Україні в цілому, або проти, скажімо, якихось конкретних речей, чи скоріше пристануть на таку точку зору, що їх цікавить моніторинг, як використовуються гроші, чи дійсно потрапляє зброя вся повністю на фронт. Тому можна подивитися, але це згодом. Поки що на найближчі місяці вже підтримка записана, Конгрес проголосував, бо це було додатком в військовому бюджеті, і тому, скоріше за все, якісь серйозні баталії з цього приводу можуть вже бути більше до осені цього року відбутися, коли в черговий раз, напевно, адміністрація Байден прийде знову до Конгресу за грошима на підтримку Україні. Тоді ми побачимо, яка ситуація. Бо в республіканській партії є і такі люди, які кажуть, що треба Україну підтримувати. І традиційні республіканці, не трампісти чи дотрампісти такі, як пан Макол, скажімо, керівник відповідного комітету, впливати представників. Тому вони, партія неоднозначно вся пішла за Трампом і його антиукраїнською позицією. Зрозуміло. Дуже дякую вам за ці пояснення. Нагадаю глядачам, це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень.